Ми вчора з вами розмовляли буквально, і наша розмова була перервана, тому що ваш був поранений. Чи все добре з цим захисником? У нас вчора було 5 поранених. В той час, коли я з вами попрощався, було 2 важких і 3 легких. Хлопці були евакуйовані коробочкою. Все добре. Будуть жити. Все добре. Боже, це найкращі новини. Найкращі новини в новому році, хоча розумію, що у вас, напевно, та новорічна ніч була пекельною. Що приготував ворог, які подарунки відправляв? Да, 2 години це було щось чимось. Вони як збісились, я так розумію, у них був якийсь там план, задум поздоровити українських захисників. Насипали майже з усього, що в них було. Тобто постійно працював міномет у них по одній позиції, одну позицію повністю розібрав. Ну, не дуже спокійно нам було, чесно кажучи. Але що зараз? Як зараз ситуація? На ранок ситуація стабілізувалась, контролюється. Поздравляли ми їх також. Нормально. Були декілька ворожих атак відбиті разом з силами 28-ї бригади. Тобто ворогу дали відсіч. Зараз ситуація контрольована, ворог не штурмує, ворог відкатується, тому що поніс важких втрат. Зараз літають наші безпілотники, контролюють ситуацію, продивляються сектор. Ну, сподіваємося, що найближчим часом зможемо ще більше за наших побратимів, хлопців, відправити до Кобзона. Пане, дякуємо вам. Я не знаю, чи вам зараз безпечно з нами розмовляти, і чи все абсолютно окей, чи все контролюється. Це добре, все більш-менш спокійно. Хлопці з гарним настроєм. У нас в батальйоні «Свободи» сьогодні 2 іменинника, тому ми їх вітаємо. Вітаємо Шаргарата, вітаємо Гирю. Дуже-дуже раді, що в нас є такі захисники, які народилися з Степаном в один день. Тому від всього серця хочу в цьому прямому ефірі побажати всім іменинникам, а також всім захисникам, які не зустріли цей, знаєте, такий важливий для нас Новий рік з сім'ями вдома, а зустріли їх в окопах, міцного здоров'я, щоб ворожі кулі та осколки оминали. Я впевнений, що ми всі захисники України та всі захисниці, які з нами, да й всі українці, ми впораємося з цією бідою. Ми обов'язково переможемо в цій війні, здобудемо нашу по праву заслужену перемогу, по праву заслужену свободу, яку ми виборюємо тисячоліттями, і з якою ми боремося. І з Першої світової, і з Другої світової, і з 1991 року. Повернемо всі наші території на момент 1991 року. І більше ніхто не буде лізти до нас на наші кордони. Тому дякую вам, що ви нас набрали, що ви просвіщаєте на інформаційному просторі всю ситуацію, яка відбувається. На Бахмутському напрямку зараз дійсно складно, а при цьому тенденція оцих, знаєте, ворожих атак, вона, якщо не брати до уваги Новий рік, от самий Новий рік, коли вони безкінечну кількість БК витратили, то зараз ситуація йде на покращення для нас. Все менше БК вони вистрілюють, так як палає бавовна, гарять їх склади, але вони, я так розумію, починають підвозити. Тому я впевнений, що через деякий час з тими силами та засобами, які нам передадуть, я там сподіваюся по ленд-лізу, що обіцяють, ми все-таки підемо на цьому напрямку контрнаступ, як і на других напрямках наші хлопці, наші побратими йдуть, і зможемо просунути ворога до наших кордонів, до наших рідних кордонів.